Зустрічайте! Стильна та легка куртка Rose. Три елегантні забарвлення, класичний прямий крій і приємна ціна. Усього 799 гривень. Куртка Rose – відмінне рішення і для молодих дівчат, і для жінок елегантного віку. Чудово поєднується з діловим, повсякденним і навіть зі спортивним стилем в одязі. Прямий крій делікатно оформить силует і підкреслить переваги фігури. Знімний капюшон допоможе зберегти зачіску навіть у дощову погоду. Базові благородні забарвлення доповнені контрастною обробкою всередині. У колекції темно-синє, біле і забарвлення хакі. Виготовлена куртка з сучасної і практичної тканини лаке. Вона не боїться забруднень і при цьому дуже красиво виглядає. Тканина доповнена прострочкою з незвичайним візерунком. Розміри від 46 до 70. Не відмовляйте собі в можливості придбати якісні й модні речі. Та ще й за такою вигідною ціною. Замовляйте куртку Rose всього за 799 гривень. Ваш елегантний образ від Розпакуй TV. Телефонуйте!